Майже 150 випускників Хмельницького отримали цьогоріч золоті та срібні медалі. 11 років наполегливої праці позаду, попереду вступ та не менш копітка праця. Але сьогодні ці хлопці і дівчата – головні гості свята на їхню честь. Я бажаю вам, аби ваша життєва дорога була максимально приємною, аби ви завжди робили правильний вибір. Ну, але медаліст, людина, яка є на сьогодні найкращою, завжди має робити вибір сама. Я бажаю вам, аби ви йшли життєвою дорогою чесно, гідно, достойно, реалізували себе в своєму житті в тих напрямках, які для себе обрали. Серед тих, хто отримав золоту медаль – Аліна Янюк. У майбутньому дівчина мріє стати журналісткою. Мені досі не віриться, що це вже кінець, що це вже прощання з моїми дорогими однокласниками, улюбленими вчителями. Я дуже рада, що я здобула цю медаль, що я підтвердила її. І це такий трохи мандраж, трохи щастя і якась ейфорія. Мені давалося легко, тому що в мене є до цього тяга, в мене є до цього велике бажання. І ну, якби не мої батьки, звичайно, якби вони мені не допомагали, то я б цього не здобула. Аліна завжди хотіла чогось досягти і довести і батькам, і собі, що вона варта чогось у цьому житті. Медаль – це такий ще один крок у майбутнє і квиток, який дасть дитині надію, віру і бажання далі вчитися і залишитися працювати у цій країні. Трохи не дотягнула до золота гімназистка Дар'я Любовецька. ЗНО з одного предмету, з математики, трошки завалила, ну, але з інших реабілітувалась, тому все гаразд, все таке срібне є. Дівчина зізнається, звісно, що були предмети, які не дуже хотілося вчити, але брала себе в руки, бо з 5 класу поставила собі за мету успішно закінчити школу. Улюбленими предметами це, напевно, є більш такі технічні науки, там математика, фізика. А не любила, напевно, хімію дуже сильно. Я буду поступати, хочу поступати у Львів на бізнес, на економіста, тому, можливо, через декілька років буду засновником якоїсь компанії. Цього року у місті започаткували нову традицію «Світлина успіху» на світлині Хмельницького. Усі медалісти, діставши чи не першу вагому нагороду у своєму житті, прикріплювали на великому банері свою фотокартку. Загалом цього року випускники шкіл отримали 90 золотих і 58 срібних медалей. Ольга Нісмянова, Ірина Митюк. Новини міста.